Ну, справді, у Чорноморця, знаєте, от якось не пішло з самого початку сезону, тому що суддівська помилка, суддівський скандал став причиною того, що потім, знаєте, якби от, ну, якось не пішло у Чорноморця. І взагалі старт чемпіонату з суддівських питань у нас викликає дуже і дуже великі сумніви. Віталій Звєров вирішив от проаналізувати, що от скоїлося за початок чемпіонату, його пройшло, пройшло не так багато часу в нашому суддівському корпусі. І повірте мені, що там дуже і дуже великі проблеми. 7 років П'єр-Луїджі Коліна курує українських суддів, а прогресу так і не видно. Кажуть, італієць закінчив з нашими суддями і пішов із федерації, але президент не зізнається. Коли буде офіційна інформація, я її озвучу. Такої інформації не існує. А поки ми переймаємося, чи отримає Коліна свій за чутками 1 мільйон євро зарплатні на рік, і стежимо за постійними провалами українського арбітражу. Перший – призначення Анатолія Жабченка арбітром Суперкубка. Рефері з російським паспортом і частими порушеннями перетину українського кордону. Інформація про це є у відкритому доступі. Лише постійний тиск ЗМІ змусив Жабченка попросити знайти йому заміну. Жабченко не судить матчі УПЛ, але зумів розсмішити усю Європу. Фрайбург Домжале – третій кваліфайн-раунд Ліги Європи. У цьому епізоді він переплутав усе – і картку, яку мав показати, і гравця, якого мав покарати. Чим може завершитися історія Жабченка з російським паспортом, можна здогадуватися. Є наочний приклад. Юрій Вакс так само має російський паспорт і так само порушував правила перетину кордону. Він не судив УПЛ усю весну, а нещодавно проявив себе на матчі Суперкубка Криму. І дуже радісно отримував грамоту від окупаційної влади. Федерація футболу спочатку офіційно подякувала Ваксу за самовіддану роботу, а потім було таке ж офіційне «ай-яй-яй». Это, наверное, пример того, насколько человек безответственно относится к той стране и к тем людям, которые дали ему возможность получить те знания, которыми он сейчас пользуется. Ми б з радістю дізналися позицію комітету арбітрів стосовно державної зради. Однак наші постійні запити на інтерв'ю розчиняються у коридорах будинку футболу, так як розчиняються документи про договірні матчі. А коли відбувається незапланована зустріч, як от із заступником Лучі Ігорем Хібліним, знаходяться розкішні відмовки. Ой, добрий день, можемо невеличке інтерв'ю вас попросити? Тільки в аеропорту вище не присутні. А поки керівники наших арбітрів ховаються, судді помиляються на усіх рівнях. УПЛ, Динамо Чорноморець, кадр у штрафній зрізає Зубейка. За кадром голос бокового арбітра. Пенальті. Чув весь стадіон. Тільки головний суддя Юрій Грисьо не почув або ж не хотів чути. Олександрія Шахтар. Бернард грубо відмахнувся від Чеботаєва. Тягнуло на червону. Арбітр Євген Арановський навіть не зупинив гру. В цій атаці Шахтар забив переможний м'яч. Сталь Шахтар. Легіонери донеччан нервували. Тайсон прямо перед арбітром Іваном Бондарем відмахнувся від Даніеляна і отримав лише жовту. А болючий удар Сирни нижче пояса Кузику судді не помітили. Понятне діло, що може бути ошибка. Дал жовту, не красну, дав, вигнав не того футболіста. Це може бути ошибка. Но саме головне, щоб це не було предвзяте рішення в пользу тої чи іншої команди. А тим часом у нижчих лігах клуби кричать про ту саму упередженість. За жахливе суддівство «Сталь Шахтар» комітет арбітрів відсторонив Івана Бондара від матчів еліти. Ніби покарали Бондара, а дісталося першоліговій Оболоні. Мова про гру «Колос Оболонь». Покараний Іван Бондар пильно оглядався, але так і не помітив, що м'яч перетнув лінію воріт після удару гравця Оболоні. Після гри кияни замовили спеціальну 3D-графіку, де чітко видно взяття воріт. Апеляція Оболоні номер 2 – пенальті, з якого був забитий вирішальний м'яч. Кияни подали протест у комітет арбітрів, але відповіді і досі немає. Комітет арбітрів – це такий закритий клуб. Ми не знаємо, що там відбувається і які рішення приймаються комітетом арбітрів. Вони нічого нікому не об'являють, вони ніде не пишуть.
Олександр Різниченко вже давно в українському футболі. Зізнається, за час роботи Коліни суттєвих покращень не відчув. Є стабільність, тільки негативна. В другій частині чемпіонату, коли завершується чемпіонат, дуже багато питань вирішують арбітри і вони вирішують не просто так. Це ми все знаємо, це все знають федерації, але, на жаль, ніхто цими питаннями не займається. Футболісти приходять з різних клубів. Вони розповідають, як у футболістів збирають преміальні для того, щоб платити суддям, для того, щоб вирішення цих матчів. У другій лізі ще веселіше. Там судді володіють наукою зміни часу і простору. У матчі «Енергія Нова Каховка» Мир Горностаєвка арбітр самотужки вигадав нове правило. Наприкінці другого тайму головний суддя Павло Сальніков справедливо призначив пенальті у ворота Миру. Після голу почався цирк. Сальніков його не зарахував, а після наради з асистентом повернув час назад і взагалі скасував пенальті. І замість емоційної нічиєї 3-3 «Енергія» отримала поразку 2-3. Хроніки історичного моменту могло й не бути. «Енергія» ледве знайшла камеру, щоб транслювати гру в інтернеті. Команда з Нової Каховки щось підозрювала. Ми бідний клуб, але ми пропонували Горностаєвці, президенту, поділити затрати на трансляцію на обі сторони, на що нам сказали, що нас не цікавить це. І нас не цікавить. Ну, їх не цікавить. Тому ми розуміли, що таке суддівство буде. Це помилка, це вінець тих помилок, які були в цьому матчі. І в перериві я підійшов до арбітрам молодим і ребятам посоветував, говорю, змінити своє відношення до роботи, тому що можуть бути непредвидені речі після ігри. На що вони улыбнулись. Через емоції після скасованого пенальті арбітр вилучив Олега Федорчука. Але хіба це головне? Я однажды, когда я сам еще играл в советское время, и к одному арбитру мы подбежали, и с таким же вопросом нам дали 11-метровый. Я говорю, товарищ судья, за что? Он просто смеясь нам сказал, за деньги. Вот такой ответ безапелляционный был. Я думаю, что если арбитр ошибается в одну сторону, то это только деньги. Наказывать надо тех, кто дает. Это зло. Если они даже не боятся телевидения, мы предупреждали и арбитров заходили, что мы транслируем на всю страну. Если они не боятся света, то это уже не банды, это уже мафия. Это уже мафия. И она кем-то организована. Абсурдне суддівство у ФФУ не коментують. Там голови традиційно у піску. Президент Павелко напхав кабінети людьми з гучними іменами. Підтягнув керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. А на полях судді продовжують влаштовувати хаос. І все менше футбольних людей вірять, що ці помилки – наслідок низької кваліфікації. Ну, от уявіть собі, що це лише старт чемпіонату. Ну, це катастрофа. Що в нас робиться з арбітрами, це просто катастрофа. Там ми бачимо, що в нас от те, що ви казали, Олеже, про епізоди з суддівством, коли суддя бачить, що б'ють по обличчю, не дає червону картку. Потім контрольні дисциплінарні органи вирішують, що вони не можуть собі дозволити це навіть якби розголошувати і давати якусь певну оцінку. У нас є священні корови. На судді бояться чи не бояться, чи вони не вміють судити? От я просто не розумію. Я скажу так, те, що ми побачили, особливо це в другій лізі, це не те, що це безла, це просто, подивишся, це молодий арбітр, йому потрібно, знаєте, десь якусь професію поміняти. Це моя думка. Це самого позитивного, те, що я побачив в цьому сюжеті, це модний прикид Ігоря Миколаївича Хібліна. Він, я це так жартую, він, до речі, з нами був в Канаді, він відсудив матч з Україною, дуже чудово. На жаль, таких арбітрів зараз нема. Просто не фінансували. Маючись нагоду, я дійсно хотів би передати дуже, знаєте, як найгучніше вітання канадській діаспорі, так як нас там приймали, це було все дуже чудово. І, знаєте, якщо б нас люди були хоча б деякось патріотично, як вони там, ми б жили набагато краще. Повертаючись далі, скажу так, що те, що я ніколи, я свою думку висловлював з приводу, якщо ви кажете, коли там Тайсон, потім Бернард, ці пенальті не зараховані, потрібно наказувати. Та як наказувати? Треба судити, правильно? Ні. Просто треба. Ні. Цей сюжет, от такий дуже
плохие на меня навеял мысли, вот слова, которые, суть вот этого, потому что мне не понравилось то, что главный тренер сказал, мы покажем это по телевидению, мы обнародуем это на всю страну, а люди не боятся, понимая о том, что есть спина. Те люди, которые им дают гарантии неприкосновенности и возможность вот так вести себя нагло и зухвало. Вот это страх. Значит, кто-то есть, кто за этим процессом стоит. Вот это зло, которое надо убрать. А как убрать? Вот другой вопрос. Знаете, Ігор, часто от подорожуємо, спілкуємося, інколи от дивишся на цього арбітра, який цей призначив пенальті, потім його не зарахував, там відмінив. Ви знаєте, складається таке враження, що вони зовсім не розуміють футбол, знаєш, що це гра. Ми думаємо, це баскетбол. Це саме прикро. Вони зовсім не прийшли, оці діти, дивишся на них. Що вони пішли за любов до футболу? Я сумніваюся в цьому. Знаєте, коли дивишся, інколи так буває, так от, ну, спілкуєшся чи слухаєш їхні, що вони говорять, ну, реально стає дійсно страшно. Я би хотів согласитися, що це кваліфікація. Ну, я не думаю, що вони... яка кваліфікація? Вот, я уверен, просто вона відсутня. Я хотів би в це вірити, але я розумію, що корінь зла совсем в другій плоскості. І чому так нагло себе ведуть? Ну, я теж коли-то в свою битність грав футбол, коли мені нагло сказали, будемо грати до забитого. Тобто, все эти моменты посещали. Кожа. Поэтому оно было всегда. Каждый с этим сталкивался. Но как вот сейчас, ну это тем более... Куратор серйозний, а люди так ведуть себе. Ні, ну я просто хочу сказати, що, знаєте, якщо ми зараз найближчим часом не виправимо цю ситуацію, то ми вже дійшли минулого сезону до піку, коли у нас в матчі двох найкращих українських команд сталася бійка. Сталася бійка між футболістами, які грають в національній збірні, на всю країну. Якщо ми зараз не наведемо порядок, якщо ми зараз не наведемо лад, то в нас будуть ці бійки дуже частими. І за арбітрами будуть гнати. Повірте мені, що будуть гнати так, як от гнали за Кутаковим в Луцьку ще кілька років тому.